Babushka. Просить вашого благословення. А ти на що? На повар. Це банкетодизайн? Так, це банкетодизайн. Та не банкет! Ці банкет це вчора дизайн робила? Ні, пане, фотограф, тутка ти Шановні гості, прошу до столу. Дуже просить, не знаю я. Ходіть ближче. Чому не танцює? Я фоткаю, бачите? А це ж на мене відео, але нічого. Ай, молодята, жоя. Давай, боже, пожар. Молодята, щастя, здоров'я. Багато любові. Щоб ви слухали один одного, любили, кохалися. І все гарно. Що сказати, побажати, привіт передати кому-то. Бабі з Англії, з Італії. Там кому бажаємо Галині бабі з Англії всього найкращого. Галі теж бажаємо всього найкращого. 100 років роботи. Є чоловіку Вітолі бажаємо найкращого. Бажаємо мільйон доларів. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів, всього найкращого. І поїхати їм в Францію, вони завжди цього хотіли. Я знаю, що я поїду в Францію по-любому. Виграти грін-карту. Бо то без того діла не піде. Але вони не виграють грін-карту. Молода була зволення, а молодий там от з Косівського району. Ну то я там був такий трошки. Трошки мокрий. Матка молодої вийде. Повторюю, як наша дружечка.
неї накрив, де він накрив, вона змерзла. Я накриваю. Ти зі накриваєш собі.